А ми продовжуємо і вже готові зустрічати в нашій ранковій студії наступну гостю. До нас завітала акторка Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка Тетяна Гірник. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ми з тобою тільки що за кадром обговорювали, в тебе такі легенькі штрихи образу з вистави «Той, хто платить». Розкажи, будь ласка, про цю роль. Як тобі в ній? Це, напевно, для тебе щось нове. Ну так, звісно. Ще так візьму трішки наперед. Я вже десь в 5 постановках Ореста Пастуха, режисера нашого Івано-Франківського театру. І одна така з комедійних моїх ролей була, це так, Анна. Я бачила. Так, Бріджит. І це вже така друга, в якій я могла повністю поекспериментувати, трішки поламати себе, не трішки, грубо кажучи, зовсім поламати себе, поламати і тіло, і відключити десь розум, і керуватися фантазією, керуватися якимись такими спостереженнями за навколишньою молоддю, за тенденціями молодого покоління. Ну, трішки вона, звичайно, в мене така вульгарна дівчинка, але мені подобається, що в кінці все-таки я її перевиховала, і все-таки вона є надія на майбутнє, є надія на наше молоде, на нове покоління. Це, власне, така маленька мораль, та, твого образу цієї виставі. А ти знаєш, я сиділа в залі, коли була на прем'єрі, і переді мною сиділа жіночка, дивилась на тебе, обговорювала твою поведінку на сцені і каже: «О Боже, ця дівчина десь така в житті безбашена, та вона божевільна!» А я сижу, регочу ззаді і думаю, а знали б ви? Тобто я веду до того, наскільки тобі... Вдалося війти роль? Що ти робила для того, щоб прийняти оцю таку легкість, тому що це така повна легкість на сцені була. Ну, це насправді для актриси це дуже такий гарний експеримент. Звісно, якщо поспостерігати за моєю творчістю, то в мене такі переважно, ну, «Солодка Даруся», «Матронка», роль «Матронки», така психологічна, драматична роль, роль Петруні, майже ніколи не навпаки. Такі чемні всі. Так. Порядні. Порядні, в них важка доля, там інша історія. Так. «Три сестри Ірина», теж все так виховано, зважено, є своя філософія, своя думка, свій життєвий погляд. А тут... Ну, це, напевно, такий, як своєрідний тренаж для мене був. Де я відпустила, я вже знову повторюся, повністю тіло. Де я могла десь там віднайти, десь ще згадати свою молодість, такі якісь жаргончики. Ну, насправді, мені було весело, було цікаво. Було цікаво, адже з нами працювали корифеї нашого театру, де в них є велика вже практика, велике повчання для нас, для молоді. Тобто, я з відповідальністю віднеслася до цієї роботи, адже насправді з нами працюють легенди нашого театру. І чесно кажучи, мені подобаються такі образи, де можна з легкістю віднестися, з легкістю відпустити себе. Тобто, якось поекспериментувати, познущатися над собою. Можна сказати, що я... І дуже цікава була ця робота тим, що для нас, як для акторів, це був театр в театрі. Тобто, моя персона грала ще одну роль. І це було дуже цікаво поспостерігати. І навіть самій мені, так деколи на себе збоку заглядала і думаю, як же вона зараз вигребе в тій чи іншій ситуації. Я вже так трішки навіть вдалася вже в роль. Власне, ти перечислила кілька ролей, тих, де ти безпосередньо грала, так? І яка вистава тобі найбільше подобається і чому? Топ-топ-топ. Який образ тобі найбільше подобається? Це таке питання болюче, чесно кажучи. Тому що кожна робота є для мене як моя дитина. І я не можу сказати, чи я одну дитину люблю більше, чи менше. Але в сім'ї є десь улюбленець, тому... Ну, ви знаєте, як вам сказати? Чекай, поки своїх дітей не маєш. Я просто дуже прискіплива до себе. Я не маю часу задуматись над цим. Тому що я постійно, от вже навіть, я вже працюю з 2010 року, і
фактично 8 років я ще шукаю, ще удосконалюю, ще розвиваю той чи інший образ. Якщо поспостерігати, якщо походити так на одну ту саму виставу, то є інші штрихи, є розвиток. Тому я не тобі бажаємо, що всю твою творчу кар'єру ти мала оце от бажання непереборене себе вдосконалювати і в кожній виставі докладати. Багатогранною, так, ну, показати себе. Так, але такий, що хочу зачепити, такий момент, це моїй юності, творчості юної, це є роль Джульєти, безпосередньо, яка була моєю мрією ще з інституту, і мені вдалося. Ну, цей образ залишився, знаєте, так, як у рамоці золотій на згадку. І мені дуже приємно, що ми з Ігорем Захарчуком, який виконував роль Ромео, війшли в історію нашого театру як перші, які взагалі виконували ці роли. Тобто зробили таку галочку. Такі галочки в історії нашого театру. Це вже приємно, що ти... І ти так легенько підвела до мого наступного питання. Якщо я не помиляюся, ви там танцюєте удвох, та? У вас такий... Чи це ви просто робили на День театру? Ні. Я, власне, в тебе дуже класна пластика. Я хотіла спитатися, хто тебе вчив? Це тобі теж до душі, це тобі вдається? Так, там дійсно була дуже гарна хореографія, яку нам поставив Юрій Бус, хореограф, де ми змогли показати через танець нашу любов, якісь інтимні сцени. Мені це дуже сподобалося, що це все зроблено, обрамлено, дуже гарно, романтично і в танці. А щодо танцю, то я ще з маличку пробувала себе. І пробувала в художню школу, відвідувала, і відвідувала танці, і навіть співала в хорі. Тобто ще з маличку я знала, що я буду пов'язана з мистецтвом. Ну, безпосередньо база була, так? Так, ну десь воно є, десь є від природи. І мені дуже шкода, що батьки якось мене не розвинули в цій сфері. Можливо, би я теж, якщо б мене так спрямувати вчасно, трішки присадили, бо я така була вітряна, то там попробувала, все шукала собі щось. Правильно, вже була акторка вроджена. Так. Я щось бачила, що мені там не повністю я там занурююся, але я б була дуже щаслива, якби я працювала ще, якщо б я ще мала таку освіту хореографії. Ну, ти щаслива, бо ти маєш можливість втілювати частково на сцені те, що тобі хочеться. Так, це є мрія. Це є мрія, до речі, моєї мами була мрія стати актрисою. Вона дуже гарно писала вірші, писала різні сценарії. Але так якось сталося долею, що батьки їй заперечили, і вона все життя віддала в закладі дошкільного виховання. Ну, в садочку працювала, і де втілювала, і реалізовувала свою мрію. Вона теж там мала роль на їхніх святах, ранках. А тато мій хотів, щоб я працювала в поліції. Йому дуже подобалося мене бачити в формі. І, напевно, це була десь його нереалізована. Я в формі тебе приблизно уявляю. Нереалізована його мрія. А я йому завжди кажу, я ще можу бути і в формі на сцені. Ось, власне, витягнення також підвожі. Можу бути в різних образах. Та, я думаю, батьки десь там з неба дуже радіють твоїм всім успіхам. Я теж це відчуваю. Це така, напевно, і стимул, і підтримка, правда, хоча б десь там в душі. Ти неодноразово себе пробувала в ролі помічника режисера. В ролі, чуєш, я кажу? В ролі. Як тобі оцей от інший бік медалі? Він, напевно, важчий в 100 крат, чи ні? Ну, звичайно, це такий процес дуже хвилюючий і відповідальний. Тому що, по-перше, переживаєш за свою подругу, по-друге, ти відповідаєш за цілий процес. І на тобі повна відповідальність. Це є зовсім інша ніша. А щодо того, що я помічник режисера, то, звичайно, мені вдалося якось доторкнутися до створення першого Галюсиного такого великого масштабної вистави «Вигнані з раю». Я дуже втішена тим, що я мала якусь можливість доторкнутися, щось допомогти. До речі, 20 лютого знову відбудеться в Івано-Франківську. Так. І
І щодо нашої легенди Святого Різдва, це вже третій рік поспіль, ми створюємо таке свято для душі, для того, щоб люди відгадали, віднайшли і якось просто родинно відсвяткували Різдво Христове. Знаєте, це ще так, це для мене цей проект, він не просто є як якийсь концерт, як відбування там якогось чи іншого дійства. Це для мене от цього року була тема піску. Угу. Цей час. Це для мене як переліт в дитинство. Тобто я собі завжди згадую, як ще були мої живі батьки, дідусь з бабусею, ціла родина збиралася за величезним столом, де було десь родичів з 30, які всі з'їжджалися до бабусі, дідуся, де цей запах сіна, де ми маленькі залазили під столик. І все, що було, живності, які всі були в господарстві, ми все відтворювали, щоб велося і щоб був достаток в домі. І за це ми отримували якісь гостинці, та гроші. Та акторська гра. Так, так, так. Ми з моїми сестрами створювали такий міні-театр, я ще так собі згадую. І так якось відсвятковували. Це для мене це є переліт в минуле. Коли були наші традиції, коли ми збиралися, коли ми співали, колядували, де потім нас садили всіх на сани і по снігу, який рипить, так пам'ятаю, мороз, і ми от їдемо по селу і колядуємо. Це для от я хочу, щоб люди ніколи не забували, щоб передавали оцю любов своїм дітям, своєму домі, щоб не згасала коляда, щоб не встидалися цього. Бо дивлюся, що діти є такі, що люблять це і ходять, колядують, не соромляться цього. Тільки треба ще сприяти. Так, так, так. Треба якось це підтримувати. А є такі, що трішки якось збоку на це все спостерігають. От я хочу, щоб таких було поменше людей, які на це збоку спостерігають. Це є наша традиція, це є наша кров, це наша історія, яку ми повинні нести сміло вперед. І ще, на сам кінець, ваш театр має тепер нове обличчя, можна сказати так. Скажи коротко про ваш ребрендинг умовний. Які нові з'явились опції, функції? Так, 29 вересня у нас відбулася прес-конференція в театрі, де було представлено новий логотип нашого театру. Це може вересня чи може січня? Січня. Ой, січня. Мене вже 29 січня. Так, відбулася прес-конференція. І представлено наш логотип. Він у вигляді вишиванки, і така там своєрідні, можна побачити і букву, і все, що там тобі волю дасть фантазії, тобто можна там розгледіти багато чого, і яка може, наскільки я знаю, змінюватись у процесі, але дотримуватись якихось певних рамок. Воно є досить стильне, кольорове, таке гарне, принаймні, модне. Так, тобто цей логотип. Ще в нас є новий логін нашого театру. Твій світ, твій всесвіт, твій театр, мій театр. Так. Будуть презентувалися такі подарункові ці блокнотики. Футболочки, так, сумочки, такі подарункові. Так, відчуваю, що Мар'яна там була? Чи? Ні, там Мар'яна, я просто Мар'яна все знає. Мар'яна все знає. Я їх дуже люблю і з ними дружу. А чому спричинений такий апгрейд, якщо можна застосувати таке слово до театру? Так, чому? Ну, світ де вперед. Наш є театр унікальний, європейський, тому нам потрібно новий подих. От театр зробив цей ковток повітря і йде вперед. І правильно. Так. І правильно. Ще хочу сказати на рахунок нашого сайту, який розробляється, ще в розробці, наскільки я знаю. По-моєму, він має бути вже до кінця лютого, чи до початку лютого вже готовий, де можна побачити наш яскравий логотип нашого театру, де можна відстежити фото з вистав. Тобто так, яскраво, красиво. Потім ще в нас можна буде онлайн бронювання робити. Це дуже зручно. Це зручно, так.
Так, ми працюємо в театрі, без глядачів є ніхто. Ми працюємо на глядачів, хочемо, щоб їм було комфортно. Мені здається, що це буде надзвичайно комфортно, коли людина може платити навіть карткою, тобто або перебуваючи в іншому місці, забронювати без проблем собі квиточок. А також будуть у нас великі такі, як у вас, екрани, де можна простежити схему, цілу схему нашого глядного залу, де собі можна буде обрати місце, ряд, тобто комфортно, комфортно і по-європейськи. Скромно, скромно можна сказати, що крок зробили, то стрибок такий шалений так, вперед. Так, і ще будуть такі сканування на вході, тобто новинок багато, тобто театр омолоджується. Так, до нас прибула ще нова молода кров, до нас прибула молода кров, от прибули ще до нас новинки. І як тепер у вирі цієї конкуренції, тому що ви конкуруєте між собою, є дідовщина чи немає, зізнавайся. Та дідовщина, та не дідовщина, та ой, вона молодша, та значить я мушу себе тримати. Ми боїмося оцього слова дідовщина. Ну, ми стараємося їм допомогти, якщо вони потребують цієї допомоги. Я не побоюся сама признатися собі, що я їм вдячна, що вони прибули. Та, це для мене стимулює. Є тонусі, якісь... Так, мабуть. Так, це тримає мене в тонусі, це тримає мене в вічному пошуку, щоб я не лінувалася, бо найгірше, коли актор починає нудитися. Це вже починаєш собі задавати питання, чому і для чого. І це вже якась виникає інша ідея. Ну, тобто, такий якийсь пеньок мені в плечі. Корисний. Таню, так, корисний. Дякуємо тобі за такий шалений позитив у нашій ранковій студії. Бажаємо нових творчих злетів. Нашим глядачам я нагадаю, що у нашій студії була акторка Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка Тетяна Гірник. Далі не перемикайте, тому що наш дизайнер Лена Васенко приготувала для вас знову сюрпризи.